ми тільки замовили двох підприємців, які займаються тим. Сюди дали розрахунок, що то вартувати буде. Потім подивимося, в кого краще, кого дешевше. І будемо визначатися. Навіть не можу вам нічого сказати. Чи буде 30 тисяч, 40 тисяч, скільки то буде коштувати. Там треба зразу інтернет підтягнути. Там нема світла, треба сонячні панелі поставити для того, щоб камери працювали. Це треба технічно теж добре обдумати. Треба ще електроопору ставити. У нас сесія має бути 31-го. Ми б хотіли мати вже умовну суму, конкретно до гривні, ні, ну хоча б до якихось тисяч, щоб ми могли виділити кошти під цю програму.